Голдман вітає шанувальників музики. Ще за часів Радянського Союзу це ім'я було відоме в світі класичної музики. Зараз маестро 75, і він продовжує гастролювати. Легендарний українсько-американський скрипаль Олег Криса – гість програми «Меломан». Вітаю вас з ювілеєм. Дякую. Вам виповнилось 75 років. А скільки вже років ви не розлучаєтесь зі скрипкою? Взагалі з дитинства чи на сцені? Ну, взагалі. Ну, я почав, коли мені було 6 років. Значить, вже скільки? 69. Якщо пригадати дитинство, чи велике у вас було бажання відвідувати уроки в музичній школі? Було. У нас були прекрасні вчителі, і я з радістю ходив до школи. Я, може, був не дуже пильний в заняттях, ну, тому що, знаєте, коли хлопців в дворі бігають, грає футбол, а мені треба грати етюди і гами, я їм дуже заздрив. Ну і часом не дотягував до запланованих там кількох годин, за що батьки мене, так сказати, не хвалили, ну, але все-таки я був під наглядом, і я думаю, що я зрозумів, що я хочу бути скрипалем, коли вперше заграв у Львові з оркестром концерт Моцарта. Тоді я відчув таке нестримне бажання продовжувати своє життя з цим прекрасним інструментом. Ви учень знаного, видатного педагога-скрипаля, до речі, одесита Давіда Ойстраха. Ви ж з ним познайомились ще до навчання в Московській консерваторії. Як це трапилось? Мій перший вчитель привив мені любов до музики. І перший постав мені руки і пальці. Я завжди його згадую, знаєте, як це перший шлях, перший крок, як дитина починає ходити. І пізніше, здається, це було в 60-й рік, так. Був конкурс, всеукраїнський конкурс скрипалів, де я завоював другу премію, і був концерт лауреатів в Києві. В цей час був в Києві Давид Федорович Ойстрах. І знову я ж таки завжди згадую Ольга Михайлівна Пархоменко, яка була професором Київської консерваторії і була його ученицею, дуже активно просила його послухати одного хлопчика. Він каже: «Олечка, в кожному місті мене просять послухати талантливих дітей. Я устал, я тільки приїхав, у мене репетиція. Пожалуйста». Вона настояла. І відбулася та для мене історична зустріч. Він сказав, нехай він приходить після репетиції. Я прийшов по репетиції. Після репетиції, і, значить, в артистичній кімнаті, він дуже посміхався, він взагалі був надзвичайно тепла людина і дуже інтелігентна, і він розумів, в якому я стані. Ну, він, значить, запропонував заграти, назвав свою програму. І я зі страху пішов ззаду фортепіано. Він посміхнувся і каже: «Ви завжди так граєте?» Я кажу: «Ні, тільки сьогодні». То він каже: «Пожалуйста, ближе». Я йому заграв, зробив кілька зауважень, і в кінці розмови сказав: «Ви можете приїжджати в Москву, я беру вас в свій клас». Ну, знаєте, то як земля розвернулася, чи небо, чи там, я не знаю, це було. Ну, це було таке щастя, що я, напевно, там і скакав, і кричав, ну, але тримався. Ну, і з того часу почалася моя золота ера навчання. І я б сказав, що Ойстрах для нас був не тільки вчителем скрипки, музики, він був наш, як знаєте, як ментор, як хресний батько. І порадами, і відношенням, і, ну, і потім, знаєте, кожний урок ми вже так, ну, звикли, ну, йду на урок, ну, але кожен раз ми розуміли, хто перед нами. Тут стоїть геній, і один з кращих скрипалів світу всіх часів. Всіх часів. Так що це були незабутні роки, і думаю, що я завжди це підкреслюю, що якби його не було в моєму житті, я би був іншою людиною і іншим скрипалем.
після смерті Ойстраха, ну він помер після концерту в Амстердамі, ви ж продовжили вже навчати студентів, його студентів, так? Так, це було також надзвичайно велика відповідальність, і на протязі року всі студенти залишилися, і я довів їх до кінця року, частина потім перейшла інші, потім вже, так сказати, були інші обставини. Але, ну знаєте, я ж недавно стояв перед ним, тепер ці самі мої студенти, з якими вчився переді мною, це було так важко. Тобто я вже мав якийсь досвід, але, знаєте, по іншу сторону барикади, це була така відповідальність. І, ну, але це дало мені такий поштовх до дальшого розвитку і самозрозуміння. І, так сказати, відкрилися двері, що таке викладацька робота на такому рівні. В 71-му році ви дебютували в такому престижному американському залі, як Карнегі Холл. Так. Я думаю, що це незабутній був концерт, ви його добре пам'ятаєте. Розкажіть про нього. Я два рази грав в Карнегі Холл. Перший раз це був 71-й рік, другий був 90-й рік. В 71-му році у нас був великий концертний тур з Гнатюком, де ми грали, я грав відділ, він співав другий відділ. І так сталося, що це було для мене, напевно, найбільше відкриття, я маю на увазі, в широкий світ музичних сцен, оркестрів і так далі. Я дістав дуже гарну рецензію. І після того було ряд обставин, які не дозволяли мені виїжджати за кордон. Була дуже велика пауза між 71-м і 90-м роком. Поступово ситуація змінилася, я почав знову їздити, але в Америку я попав тільки в 90-му році. І відбувся таки тоді повний мій концерт, який пройшов дуже успішно, чудова була рецензія, і тоді вже двері по-справжньому відчинилися. Запрошення, записи, фестивалі, мене взяли на роботу викладацьку і так далі. Так що оці два концерти в Карнегі Холл – шлях. Але на той час, на початку 70-х років, ви ж були відомим скрипалем в Радянському Союзі. Напевно, я так думаю, що за вами слідкували зарубіжні імпресаріо. І, можливо, були якісь пропозиції виїхати за кордон? Були. Але... А чому ви... Я дотепер не знаю, чому. 6 років була пауза. Був великий тур з симфонічним оркестром Всесоюзного радіо, де головним диригентом був Геннадій Рождественський. І у нас починалася серія концертів від Стокгольму по всій Європі і закінчуючи в Італії. Я приїхав в Москву, паспорт буде завтра. Окей. Завтра прийшло затримка. Ну, словом, то було ясно, що я вже нікуди не їду. І після цього, все, я знаю, що в мене були запрошення і на кілька років вперед, і так, нічого не відбулося. І в мене так простір звільнився часу, де я можу щось робити. Дякуючи цьому, я заграв цикл в Київській філармонії з Київським державним оркестром з 18 концертів. Це був розвиток скрипкового концерту, і на протязі сезону в кожному вечорі я грав по 3 концерти. Під час сезону я заграв 18 концертів, потім повторив у Львові. Поїздки, і я
записував на пластинки. Ну, все-таки хтось і щось за нас завжди вирішував. Ти їдеш, не їдеш, ти граєш той твір, не той твір, ти виступаєш там, ти виступаєш з тим, ти виступаєш з тим. Це мучило. І вже як стала ера Горбачова, я відчув, що треба використати цей шанс. І в мене було турне в Америку, і нам дозволили виїхати цілою сім'єю. Так що вже тоді я розумів, що я буду прикладати всі зусилля, щоб, ну скажімо, дипломатичною мовою продовжити своє перебування там чи в якійсь іншій країні. А я не робив політичних прокламацій, що мене мучать, що засадили, там надвично КГБ винувато, все. І тоді вже почалася справжня активна робота. Це було нелегко, тому що зовсім інші відносини, зовсім інший стиль. Знаєте, треба було робити все самому. Очевидно, при підтримці і українська діаспора мені дуже допомогла, і колеги, і так далі. Все-таки в мене були зв'язки, і я продовжував концертувати. Ну, але такого стабільного почуття, що ти от можеш жити з сім'єю і так далі, не було. Знову ж таки, Карнегі Гол, які помогли організувати і фінансувати українці шляпу долой, якраз сприяв і поміг цьому. Після концерту, і особливо після цієї такої прекрасної рецензії, ну, не посипалися, але почалися дзвінки не з відмовами, а з запрошеннями. Мене запросили Manhattan School of Music, таку відому школу в Нью-Йорку. Ну, в них називається школа, це консерваторія. Потім вже запрошення записувати диски, запрошення на гастролі і так далі, фестивалі. І потім вже мене запросили в Рочестер, Eastman School of Music, одна з ведучих консерваторій Америки, де я працюю дотепер. Серед студентів, які навчаються в вашому класі, є з України? Ви знаєте, був студент з України, який роджений у Львові, потім він переїхав в Австралію, Маркіан Мельниченко, який потім завоював першу премію на конкурсі Олега Криси. Тепер поступив, на превелику радість, талановитий, дуже талановитий хлопець з Чернівців, Костянтин Лукінюк. Так що з вересня ми починаємо разом працювати. Я дуже тішуся, що він приїжджає в Америку. Ви, коли приїхали вже в Америку, розпочались ваші концерти, ви відчували, що, от, мабуть, трішечки публіка забула вас, бо ви ж певний час не виїжджали, не гастролювали по світу. Ясно. Це, ну, абсолютно нове ім'я. І тут вже і менеджер повинен робити свою роботу, і преса, і знайомі, і колеги, і так далі, так далі. Ну, поступово це наростало, і це був результат позитивний. Перші записи, платівки виходили ваші ще в Радянському Союзі, так? Так. Ну, скільки тоді мелодія записала ваших концертів? Я думаю, 5-6 було пластинок. А все інше вже було в Америці. Так. І на сьогодні яка, мабуть, така потужна у вас дискографія? 57 дисків. 57? Так. І ви продовжуєте записуватись зараз? Продовжую. Я недавно в Японії записав 2 диски. Диск Баха з сонатою і партітою, і подвійним концертом. І зовсім недавно я записав диск Шуберта. Дует Шуберта для скрипки і фортепіано для мажор. І арпеджіони соната, де я граю на альті. Так. І ми розпочали ще один диск, диск Шумана, записали тільки перший твір. Половина буде зимою дописана.
надіюся. Ну, якби ви записували платівки, ну, скажімо, в Україні, так, я думаю, що не було б особливого сенсу, бо вони майже б і не продавались, бо не дуже такий попит у нас, і майже, ну, відсутні якісь спеціалізовані магазини, де так, можна прийти і побачити там, я не знаю. Я про це чув, що в Україні взагалі ні одного магазину нема, де продають класичну музику, диски. Ну, зараз також продажа різко впала в магазинах, тому що все йде по інтернету. Ну, так. Так що ти можеш замовити, але ти маєш що запропонувати. Диски я записував в багатьох країнах, тому частково я записував спочатку для Японії московському залі консерваторії, малий зал консерваторії. Частина була записана в Америці, частина була в Австралії, в Японії, так що в Швеції, так що так назбиралося. А пропозиції, ну так, можливо, і були там розмови, пропозиції записати платівку в Україні. Не було? Я записав дещо на радіо, і ті записи потім ввійшли в мою дискографію, ну, скажімо, український скрипковий концерт. Я записав Штогаренко, Губаренко і Скорика. Я записав твори Бетховена, Брамса, знову ж таки Скорика, Чайковського з київським квартетом, квартет Київської консерваторії. Це також вийшло до дискографії. Недавно я записав концерт Бруха, який буду виконувати тут. Іде розмова про запис концерту Станковича, який також появиться. Так що тепер такі можливості появилися. І ви знаєте, я як можу і чим можу пропагую українську музику. Ну, скажімо, крім того, що я, як правило, в Америці, особливо в Америці, вставляю в свої програми твори українських композиторів. Нещодавно був створений конкурс Олега Криси у Львові, де в першому, другому і третьому турі повинна звучати українська музика. В другому соната Лятушинського і інші, ну, але вони в списку великих сонат. А в першому турі є обов'язковий твір український, якого треба видати. В фіналі два концерти, один великий концерт і один обов'язково український. Таким чином і студенти вивчають, і його друзі знають, і професор вже знає, і розказує вже іншим. Так що так починається вже хвилі розходитися. І потім вони вияснили, що то не гопак, а українська музика така ж глибока і така прекрасна, як кращі зразки музики по всьому світі. І вони з задоволенням виконували це, і це було відкриття. На сьогодні можна сказати, що ви вже досягли всього, про що можна тільки мріяти, і, ну, я не знаю, ваша гра на скрипці, вона вже досконала на 100%. Чи так не можна сказати? Досконалості на 100% не буває. Не буває, і слава Богу, тому що це дає поштовх, ти повинен шукати, ти повинен старатися, тому що, але, на жаль, коли ти досягаєш якогось рівня і думаєш, от зараз ще трошки, і ти маєш таку мету, ти приближаєшся, а воно як горизонт. Щораз далі, щораз далі, щораз далі, і нема кінця і краю. Ну, ваш вчитель Ойстрах, він також постійно був у пошуку. Так. У творчому пошуку він не зупинявся, так, і, так, мабуть, вчив і своїх учнів. Безперечно, так.
За свою кар'єру музичну ви зіграли, ну, я не знаю, там вже скільки концертів із відомими і оркестрами, і ансамблями, так, ну, якщо назвати хоча б кілька таких відомих оркестрів, це які були? Ну, знаєте, в Європі, ну, я почав з Москва, Ленінград, Київ, Одеса, Львів, так сказати. Потім, якщо трошки на захід піти, то Варшава, Прага, Берлін, Стокгольм, Осло, Італія, значить, Рим, Рим-Турін, Париж. От в Іспанії я з оркестрою не грав. В Іспанії не грав? Не грав. Всі, так сказати, прибалтійські країни. В Америці дуже багато оркестрів і сольних концертів. В Південній Америці тільки я був в Мексиці, але я був в Австралії, в Новій Зеландії, Таїланд, Китай, Тайвань. І дуже часто буваю в Японії. Майже кожен рік, один або навіть два рази в рік, мене запрошують постійно на майстер-класи. І я також граю концерти і соло, і з оркестром. Мене навіть обрали почесним членом асоціації професорів скрипки. Так що в мене є документи. Ну, ви перерахували такі оркестри таких великих міст. Ну, а наш Чернігівський оркестр, як взагалі співпраця з оркестром філармонії розпочалася? Чудово. Ви знаєте, вони такі ентузіасти. І, очевидно, найбільш ентузіаст – Микола Васильович, який просто вулканічної енергії, прекрасний музикант і чудова людина. Ми з ним вже якийсь, можна сказати, довший час в постійному контакті. Ну і це радість бути з ним разом. Я знаю, що в дитинстві ви дуже любили слухати українські народні пісні, які співала ваша мама. Так. Потім класична музика, тобто скрипка. А ще якими музичними жанрами ви захоплювались, а можливо і зараз захоплюєтесь? Я думаю, що також мені повезло, що мене дуже захопило завдяки відомому вчителю в школі Вайсфельду. Я дуже полюбив квартет, я дуже полюбив камерну музику. І ця, так сказати, позитивна бацила в мене дуже міцніла. І я переграв, коли був студентом, в дуже багатьох ансамблів. Потім я грав 10 років в одному з ведучих квартетів світу, квартет імені Бетховена. І ми створили в Києві квартет Київської консерваторії. Потім в квартеті Леонтовича, який був осів в Америці, мене також запросили, я кілька років з ними грав. Так що ця багатогранність, не тільки соло, і не тільки, так сказати, віртуозні твори і так далі. Скрипкова музика дуже багата, але порівняти з тим океаном камерної музики, то це просто, вона безкінечна, і там найбільш такі інтимні і кращі зразки композиторів, власне, вкладував туди. За творче життя, чи багато у вас було скрипок, на яких ви грали раніше і зараз граєте? Було. Ну, в мене, коли я приїхав в Москву і ще в школі, був скромний німецький інструмент. І це, я завжди підкреслюю, достоїнство радянської системи освіти. Коли молодий талант проявляється і війде на конкурс, йому дозволяли вживати скрипку унікальних інструментів, яка знаходиться в Москві. Я 7 років грав на Страдіварі. 7 років. І після того вже, на жаль, коли треба було віддавати, я купив скрипку, мені повезло, італійську скрипку. Але вона була, так сказати, не самих таких високих блакитних
блакитної крові. Ну, весь час є бажання знайти щось краще. Я її продав, купив іншу, потім ще один крок і так далі. Так що скрипки в мене були, і я дуже любив дивитися, шукати. І я завжди з майстрами розмовляв, так що я трошки обізнаний. Ну і в Eastman School of Music, де я зараз працюю, також є велика колекція. Ну, так це порівняно велика. Є Страдівари, Гварнері, Гваданіні, Вільйом, Люпо і так далі. І в мене ексклюзивний контракт зі школою, що я можу розвивати скрипку Гваданіні до тих пір, поки я там працюю. Ці останні рази я грав на цій скрипці Гваданіні, будучи в Україні. І дотепер я можу на ній грати, але вона потребує ремонту, тому я придбав скрипку сучасного майстра. Борис Свердлік, родом з Молдови, який працював і жив, потім він приїхав в Нью-Йорк, і він потім відкрив свою студію в Лос-Анджелесі і в Кремоні. І дотепер в нього, значить, два доми. Перший дім, я думаю, це Кремона. І я з ним був давно знайомий. І так практично ми не контактували. І під час фестивалю в Лос-Анджелесі я побачив його скрипки і тут же купив. І зараз я, власне, в цьому турі граю на цій скрипці і записав диск в Японії. Вітаю ще раз з ювілеєм. Бажаю вам здоров'я і творчого натхнення. А нашим телеглядачам я бажаю також всього найкращого. І до наступної зустрічі в програмі «Меломан».